Люк, не трогайте, не трогайте. Ой, ти сюди будеш сонь. Ти де, гімно за страни, що ти не бачиш, ніхто не відкриває. Ну що? Шахта. Шахта? Так. Питання, хто вас є? А є питання? Дай до мене. Давай, кажи. Я йду. Я йде не йду, йди. От, у вас питання. До мене є. До вас. Люди мають до вас. Та мені насрать. Ім'я. Лук. Брат. Я. Лук. Я вас Я объем молодцы, где находится?